Правоохоронці Слов'янська у рамках профілактичної роботи з дітьми влітку відвідують місця відпочинку малечі. Днями співробітники сектору кримінальної міліції у справах дітей побували у дитячому оздоровчому таборі «Святогірська-Дзержинець». Ми приїхали сюди з цілею профілактики серед діток, які оздоравлюються в настоящий момент. Але сьогодні наша зустріч приобретає більш інтересну форму. Така форма спілкування з дітьми, вона більш інтересна як для співробітників, так і для самих діток. Зустріч пройшла у цікавій ігровій формі. Для цього правоохоронці запросили співробітників Центру дитячої та юнацької творчості Слов'янська, які провели майстер-клас із виготовлення оберегів на українську тематику. Делали ми оберег на ручку. Діти познайомились з національними традиціями, які соблюдаються в плетенні віночка. Всі ленточки, які обозначають той чи інший символ, були включені в нашу роботу. Діти працювали з удовольствием, отримали удовольствие від додаткових знань українських традицій і украшення для то ли себе, то ли в подарок. Результат обрано порадував всіх. Під час занять діти познайомилися із національними традиціями, які дотримуються у плетінні вінків, та дізналися про історію його виникнення, а також про те, що кожна стрічка має своє значення.